Всім доброго дня. За цю добу було декілька повітряних тривог. Ніч пройшла спокійно. Обстрілів не було, як і в Одеському регіоні, так і в нашій територіальній Южинській громаді. Всі працюємо в штатному режимі. Я хотів би зробити сьогодні такий акцент, якщо минулий раз говорив про нашу освіту, сьогодні декілька слів сказати про нашу культуру. Хочу сказати, що наші всі заклади культури працюють, ставлять концерти перед нашими дітьми. А саме головне, що наші колективи виступають перед військовими. Я отримую вдячність, подяки від наших військових за ці концерти, які сьогодні ставлять наші колективи. Ми продовжуємо виплачувати премії нашим обдарованим дітям міста Южного, вірніше, нашої територіальної громади. Я хотів би зазначити, що на 5-му всеукраїнському конкурсі виконавців інструментів обдаровані номінація фортепіано, що відбувався в Києві 9 червня цього року, учениця Южницької школи мистецтв Тимофеєва Дар'я отримала звання лауреата першої премії. Це дуже приємно, що жителі нашого міста, тим більше молодь, отримують такі високі нагороди. Ну, от цю інформацію, яку я хотів сьогодні до вас довести. До зустрічі, до завтра.